Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже теплесенький та практичний трикотажний костюм для малюка від бренду Rudy. В складі у нас 92% бавовни, тому матеріал дуже якісний та приємний. Усі краї виробу йдуть з ось такими гумками, манжетиками. Всередині дуже плотний м'ягесенький фліс, за рахунок чого комплект справді теплесенький. Ось так виглядає. Світшотик, штанці з ручного завуженого крою також закінчуються гумками на пояс гумці і також, звичайно, що з флісу. Для холодної пори року, для прогулянок це просто must have. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.ua.